Вони рятують нас на фронті, ми їх здаючи кров. Кров у воєнний час справді золота, кажуть лікарі. Один донор спроможний зберегти життя трьох. На сьогодні охочих поділитися життєво важливою рідиною більше, ніж до Великої війни. Однак недостатньо. Адже так само, як і до 24 лютого, потребують переливання і важкохворі діти, і люди з хронічними захворюваннями. Процес здачі крові простий та безпечний. Ми підготували сюжет до Всесвітнього дня донора крові про найпростіший спосіб врятувати життя іншому. Лада Донець розповість. Не потрібно заздалегідь здавати аналізи і навіть знати свою групу не обов'язково. Все зроблять на місці. Здача крові у два етапи. Перш за все, це медогляд. Лікар вимірює пульс і тиск, визначає рівень гемоглобіну, потім переглядає заповнену донором анкету та, за необхідності, розпитує про стан здоров'я. Якщо ви можете бути донором, вам запропонують чай із печивом та запросять на здачу крові. Я боюсь шприців, голок, я відчуваю такий дискомфорт. Тому в мене дійсно було деякий такий тремор, тобто занепокоєння. Проте, коли вже сам процес, тобто здачі крові пішов, ну, це не боляче. Якщо ви дійсно хочете це зробити, але вас зупиняє якийсь страх невідомості чи ще чогось, то достатньо просто зробити крок. Воно того варте. Кожна донація рятує три життя. Скільки зараз потрібно крові, сказати важко, зазначають лікарі, адже в країні багато поранених. Однак 2 мільйони донорів мають забезпечити постійне поповнення запасів безцінної рідини. Наразі на одному з найвідоміших ресурсів, де відбувається реєстрація на донорство, приблизно 100 тисяч добровольців. Стандартна доза забору – це 450 мл, приблизно 10%. Ця крововтрата в 10%, вона абсолютно ніяк не позначається на нашому самопочутті. Оця крововтрата 400 мл, коли ми втрачаємо трошечки крові, наша кровотворна система починає активніше працювати, і наші кровотворні клітиночки краще оновлюються, тому безперечно для нашого здоров'я користь є. Кров можна здавати раз на 2 місяці. На початку Великої війни українці стояли у чергах на здачу. Зараз активність дещо вщухла. Однак донорів все ж більше, ніж до повномасштабного вторгнення. І в мене із моїх донацій, в мене виходить, я сьогодні рахував, у мене 11 донацій крові, цільної 6 у мене тромбоцитів і 9 плазми. Військові борються не за землю, військові борються за людей, за країну. Країна – це не просто земля, клаптик, це люди, перше чергу. Тому ми боремось за вас, а ви боретесь за нас. І тільки в єдності ми переможемо. Багато хто зараз переймається тим, що недостатньо робить для наближення перемоги. Найпростіший спосіб реально допомогти та врятувати одночасно три життя – це здати кров. Донором може стати повнолітній українець чи українка без протипоказань. За 3 доби перед цим бажано не вживати алкоголь, не їсти жирного та смаженого. Кров – це ті ліки, які неможливо купити. Їх не можна виготовити на заводі. Єдиний завод з виготовлення крові – це людина. І от від свідомості донора залежить, виживе якийсь захисник чи якась маленька дитина, чи він помре, бо просто не буде що перелити. Тому, якщо ви не маєте протипоказань по стану свого здоров'я, будь ласка, йдіть, здавайте кров. Здати кров у Дніпрі можна на обласній станції переливання. Із собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Графік роботи по буднях з 8 до 15. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».